Відбулася 42-га позачергова сесія Коломийської міської ради. У порядку денному 20 питань. Практично всі розглянули за кілька годин роботи. Крім земельного, зокрема щодо зняття мораторію на користування землею, його вирішили відкласти на доопрацювання, попередньо зібравши громадські слухання. Про перебіг та результати засідання міських депутатів. Репортаж Віталій Васильчук. У міській раді сварилися через землю. Ще до початку 42-ї сесії депутати і громадськість міста конфліктували через питання про зняття мораторію на будівництво тимчасових споруд для проведення підприємницької діяльності. До слова, воно викликало досить широкий резонанс. У залі були присутні представники правого сектору та самооборони. Втім, ще до початку засідання вони пішли, адже рішення щодо зняття мораторію Ігор Слюзар запропонував перенести на наступне засідання, попередньо вислухавши усіх охочих на громадських слуханнях. Також на сесії зачитали звернення до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. У документі зазначили, що через постанову Кабміну педагогічні працівники, вихователі шкіл естетичного виховання і бібліотекарі можуть бути позбавлені надбавок за престижність праці. Оскільки коштів в міському бюджеті на ці цілі немає і дотації вирівнювання не передбачається. І це в той час, коли зросли тарифи на газ, електроенергію, водопостачання і водовідведення. Ще одне звернення міської ради стосувалося децентралізації. Зокрема, у ньому вміщені пропозиції депутатів. Голова бюджетної комісії Михайло Комісарук запропонував встановити нульову ставку ПДВ для комунальних підприємств у послугах, що вони надають. А це напряму стосується підняття тарифів на компослуги. Якщо вони піднімають тарифи, ну тобто щось робиться нам, ущерб місцевій владі, місцевим самоврядуваним громадянам, то відповідно вони повинні відшкодуватися. Тобто, якщо тарифи будуть підняті, а вони одночасно з 1 липня, я би ще це написав, не відмінять та встановлять нульову ставку по наданню послуг комунальним підприємствам, то це не так ударить по людях, як це, наприклад, буде піднято там у 2 рази чи на 50%. Розумієте, чому це є дуже важливо? Також слухали про уточнення міського бюджету на 2014 рік, виконання головного фінансового документа міста та використання резервних коштів. За словами начальника фінуправління міської ради Ганни Бакай, бюджет за перший квартал 2014 року виконаний на 100%. Пройшло уточнення бюджету за квітні місяці. Через мене, що ви пам'ятаєте, бюджет на 3 648 000 податок доходів фізичних осіб і за 5 місяців. В результаті чого на за 5 місяців ми маємо виконання бюджету, тобто ще перевиконання порядку 80 000. Єдина проблема, що сьогодні місто працює на видатки незахищених статей 1% від надходжень. Якщо рахувати, що по загальному фонду ми збираємо місяць 4 600 000, так, то на все утримання міста ми маємо 46 000 на місяць. А якщо рахувати, що комунальним службам при виконанні всіх робіт, ну всіх комунальників, треба тонну солярки в день, питань нікого нічого не виникає. Ми далі хрестимо, ми далі жебруємо, ми далі просимо. А тепер дивіться, щомісячно єдиноподачі, підприємства сплачують міський бюджет живими коштами, через єдиний казначейський рахунок, по 800 000 гривень. А тепер, хто хоче мені сказати, попередня влада, попередники, чи теперішня влада, до цього часу вже пішов 6-й місяць, абсолютно нічого не робить для того, щоб ці кошти, які ми сплатили тут у місті, і дали, ми дали ці кошти, платники податків, нам чомусь затримують там карфуй, і ми даємо, на бензин шукаємо, на то шукаємо, дороги не будуємо. Тому це є нагальне питання, всі повинні знати, що кошти ці є. Міські депутати більшістю голосів затвердили цільову програму протидії ВІЛ-інфекції СНІДу на 2014 рік. За словами головного лікаря Коломийщини Ірини Садов'як, на сьогодні зареєстровано 45 таких хворих, 26 із них – мешканці міста. Єдина проблема, ми, до речі, беремо на себе дуже багато обстежень. Нам дає область для іногородніх тест-системи, і ми працюємо на цьому. Це дуже велика кількість людей. І повірте мені, що це не 45 чоловік. Це набагато. На сесії депутати обговорили земельні питання і також затвердили межі міста. Віталія Васильчук, Сергій Гурмах для подій телеканалу НТК.